хоч не новий, але зі спеціальною апаратурою, що надаватиме медичну допомогу одразу при транспортуванні. Цей реанімобіль нині передають до Хмельницької міської дитячої лікарні. До сьогодні у медичному закладі ніколи не було власної санітарної машини. А для екстрених випадків доводилося його позичати, розповідає головний лікар міської дитячої лікарні Наталя Зимак-Закутня. Це автомобіль, який від початку планувався, будувався як реанімобіль. У ньому передбачено багато місця і спеціальних функцій для надання допомоги у процесі транспортування. Деякі частини є, деякі ми плануємо в подальшому дообладнати, і я вважаю, що це буде класний, ідеальний реанімобіль. Реанімобіль – це подарунок від християнської організації з Норвегії. Його придбали за кошти тамтешніх парафіян. Голова християнської місії Ян Туре розповідає, це друга спецмашина для подільських медиків. Ми відвідували лікарню в Дунаєцях півтори роки тому і побачили, що в цьому дійсно є потреба. Рік тому ми привезли в Дунаєвці автомобіль, і я розумію, що люди в Хмельницькому теж потребують нашої допомоги. Волонтер Осборн Еріксон додає, допомагатимуть лікарням Хмельниччини і надалі. У планах придбання реанімобіля для лікарень у Смотричі Дунаєвецького району. В майбутньому, я сподіваюся, ми будемо допомагати і надалі. Можливо, одяг, можливо, якісь ліжка або інше обладнання. Наразі автомобіль-подарунок відправили на розмитнення. Потім він перебуватиме у Хмельницькій міській дитячій лікарні. За потреби допомагатиме й іншим медичним закладам області. Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.